чи вицвіте, є в ньому багато живих кольорів. І кожен з них випромінює те, що в душі у кожного з нас є. Але колір зелений, який об'єднує все живе, це колір, а те є вигляд. Наш факультет для нас він самий класний, живемо в ньому, як одна сім'я. Ми всі студенти нашого рідного, ДТУ. І нас об'єднує наш прекрасний факультет. Це його заснували 27, тому що він знадобився нам всім. Агроном, ірколог, харчовик і технолог, всім будуєм ми країну. Нашу неньку Україну, всім ми різні, але ми одне ціле, ми одне ціле, ручки шерпекали! Наш факультет для нас він самий класний, живемо в ньому, як одна сім'я, ми всі студенти нашого Yeah.